Місця для поховання на діючому кладовищі на вулиці Чайковського у селищі Тересва практично не залишилося, тож виникла потреба у пошуку території для облаштування нового. Розглядають два варіанти – в урочищі Круг за Малинським або в урочищі Берези. За Малинським. Берези ні, проти Берези. Чому? Далеко. Підуть води верхові, то все буде в колодязях у людей. В колодязях, у норах. Так, так. То 10 людей, 10 різних мнений, а є рішення, яке має прийматися. Яке має прийматися селищною радою. Ну тут де я дію, чи то там вже ж теж якесь іде, якісь розборки йдуть, чи що там, на що не можуть довести до кінця. Аби розставити усі крапки над «і», звернулися у селищну раду. Виявляється, місце для розширення діючого кладовища таки є, однак люди, які побудувалися поруч, проти. Тому і розглядаються інші варіанти. Один із них – облаштувати цвинтар ось на цьому місці в урочищі Круг за Малинським. Депутати пропонують, щоб кладовище було розміщено отут. От бачите? От. Санітарно-захисна зона 300 метрів. Вона займає отак, вона виходить навіть от сюди. Оце є будинки, які розташовані. Бо тут будинків у нас нема, а тут у нас є будинки справа і зліва. Це є вулиця Народна. Санітарно-захисна зона закриває навіть оці будинки, які тут є. Крім того, тут є державні акти під будівництво, що по закону не можна розміщати тут кладовище. Проєктант генерального плану селища запропонував розмістити кладовище у урочищі Берези. Поїхати тут кладовище. Но у нас знаходиться дуже далеко від селища. От саме ближча дорога, то є вулиця, от вулиця Вайди, вулиця Глінка, от сюди. Поки не вирішать питання з розташуванням цвинтаря, не затвердять генеральний план селища. Тому вихід із ситуації селищний голова бачить такий. Щоб прийняти генеральний план селища, все-таки кладовище має бути запроєктовано там, де його пропонує проєктант. Ми цим питанням знімаємо питання узаконення власності, значить, земельних ділянок для жителів селища, питання виділених земельних ділянок для учасників АТО, а за ці 3-4 роки будемо вирішувати питання реального розміщення кладовища. Я думаю, що з тим проблем ніяких немає, але генеральний план має відповідати нормам, які є прийняті у нашій державі. Варто сподіватися, питання вирішать найближчим часом, тим паче, що кошти на розробку проекту генплану уже виділені із селищного бюджету, а це понад 160 тисяч гривень.